Христе, Господи, мира не оставалися Богородиця, Христова Всесвятка животу, Мати сучи живота, і молитвами Твоїми збалеше смерти душі наша. Світ. Слави ж не Богу на землі мир, очолиці благоволання. Господи Боже, Отець наший, і хвалю, і прославлено ім'я Твоє велике, амінь. Буде, Господи, милостивий на нас, як уже в поваху на Тя. Благословенися, Господи, научи мене оправдання Твоє. Благословенися, Владико, розуми мене оправдання Твоє. Благословенися, Святий, просвіти мене оправдання Твоє. Господи, привіщи велися нам, роди, роди. Господи, помили м'я, і сили душу мою, посовріши тобі. Господи, тобі прибігох, навчи мене творити волю ту, яко ти си Бог мой. Яко тебе істочник живота, у світі твоєму. Пробави милость Твою відущим Тя. Святий Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, смертний, помилуй нас. Слава Отцю, Сину і Святому Духу, і нині присно во віки віков. Амінь. Святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Всякої дихання та хвалить Господа, хвалити Господа з небес, хвалити Його вишні, тобі подобає пісь Боже. Хвалити ося небе Його, хвалити ося сили Його, тобі подобає пісь Боже. Хвалити о сонце і луна, хвалити ося зві. Хвалити Отця Небесне, воно вже превише небесне, восхвалити ім'я Господнє. Яко ти речей пиша, той подвій сонцашася. Ославу я во віки, во вік віка, повеління поважене ми моги де. Хвалити Господа землі, зміри Небесне. Омня ражні гойду буре, дворяше слово Його. Скоти, гади, птиці, пернати. Царі земські, всі люди, князі, всі судді земські. Юноші, дію, старці, сіна, дами, да восхвалити ім'я Господнє. Яко вознесе сім'я до єдиного. І сповідаю на землі, на небесі, вознесе
катедром людей своїх. Пісні преподобним його сином Ізраїлем людям приближаючимся йому. Послухайте, Господи, пісному хваленню церкви преподобних. Та возвеселіть Ізраїлем сотворчим його, сином Сіоном возрадуються в царі своє. Пані псалтирі напоють йому. Якого да Господь люди свої, і вознесе кратке воспасання. Воззваються преподобні во славі, возрадуються на ложах своїх. Вознашення Божа ртані їх, і мечі буде остр руках їх. Зоглорити лучшення во язиці, облечення в людах. Зв'язати цари пути, свани ручними кови желісними. Слава Сія буде цим преподобним Його. Моліте Бога святих Його, моліте до сили Його. Моліте о насилах Його, хваліте по множеству величестві Його. Слава Господні Твоє, небеса радуються, і ангельського відрадувача самого. Вся ж земля веселиться, і з тебе ісходним провозглашаючи, матері всіми владичи свою шаго, не іскусо праздне пресвятає Діво, я же род чоловічеський збавшая, прародитель на осуждення. Хваліте його в оголосі трубнім, хваліте його псалтирі гуслі. Во славному спенні твоїм небеса радуються, і ангельська я возрадувашися воїнства. Вся ж земля веселиться пість тобі ісходної провозглашає, ще матері всім владичествуючого. Низько зображна і пресвятає діва, я же род чоловічеський збавшая, прародительного осуждення. Хваліте о тимпані лисі, хваліте о струнах і органі. От конесте кожеся апостолом лучшії, бо начальне маловеніє, погреб слиття й оцерних землемуття, к висоті зряще, глаз гавріло радості у піяху тобі, радуйся носило божество цього, радуйся єдина, земная с вышними, Рождеством твоим совокупшая. Хвалите у кембалік восклицання, всякої дихання, да хвалить Господа. Я же животроща, як жизні приминула єси, чесним успенням твоїм безсмертній, дореносящим тя ангелам, началом і силам, апостолам і пророкам і в цій тварі, приємши же нетлінними дланьми сину твоєму, непорочною душу твоє тіво, мати Бога невісто. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині присно і вовіки вікові. О, милує Боже, по велиці милости твоє, і по множеству шедротне очисть тебе законіє моє. Найбажа мені, Боже, законія моєго, і от гріха моє очистим я, якове законія моя знаю, і гріх мій приносить єскіпину, тобі єдиному соліши, і лукавий пред тобою сотвори. Яко добре ближися в словесих твоїх, і побігніше не на суди, це був високоні серчат єсть, і Бог усі гради м'яв мати моя. Це вас не вбив єси, без різної тайни, премудрості твоєї я вбив єси. Окропиш м'я і стопом і очищуся, омиш м'я і бажа сніга обилюся. Слуху моєму досить радості васяріє, возградниця кості смиранния, отратили це твої от гріх моїх, і
вся беззаконня моя очисти. Серце чисто завжди во мені, Боже, і дух праву обновив у утробі моєй. Не одвержи мене від лиця Твоєго, і духа Твоєго святого не отими від мене. Воздаш ми ради спасання Твоєго, і духом владишемо твердим'я. Научу беззаконним путем Твоїм, і нечисти від Тобі обратяться. Ізбавлення від крови, Боже, Боже, спасання моєго. Возрадуйся, язик мій правді Твоє. Господи, усні мої отверзиши, і уста моя возвістять хвалу Твою. Якоже би восхотілися жертви дав би хубо, все сожжені не благовалиши. Жертво дух сокрушен, серце сокрушене, смирене, бо не одничиши. Господи, благовані Твоїм Сіона, і нас осиждуться стіни Єрусалимція. Туда благовалиши жертву правди, возношенням все сожигає моя, туда возложить на алтар Твой тельце. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, молитва ради Пречистої Богородиці, милостиво очисти множество согрішень наші. І нині прийшли во віки вікові. Милосердя чисте, множество зрішень наші. Помилуй мене, Боже, по вулиці милости Твоєї, по множеству щедро Твоє очисти, беззаконіє моє. Коли Треба... Ми зараз будемо. Так, ну що, будеш стояти? Так, а ви вже були? Так, ми були.